Благодійний спортивний захід зібрав в Олександрійському мультипрофільному ліцеї представників всіх закладів загальної середньої освіти. Так, активно і з користю освітяни міста вирішили провести канікулярний день. У нас представлено всі 17 закладів освіти, наскільки я розумію. Дуже вдячний вам. Хай переможе найкращий, хоча насправді хай переможе дружба. Приємно, що саме ця подія об'єднує всіх освітян міста. Звичайно, бажаю вам всім успіхів, запалу, енергії, такого драйву від сьогоднішнього заходу. На проведення спартакіади педагогів надихнув приклад німецьких колег-партнерів, які провели подібний захід, а кошти перерахували на рахунок Олександрійської міської лікарні. Наша школа-партнер Олександрійського колегіуму, зараз мультипрофільний ліцей, провели благодійні спортивні змагання і перерахували, зібравши 11 тисяч євро на рахунок Олександрійської міської лікарні. Сьогодні ви проводите змагання, і коли буде ваша воля, то інформую, що до нас звернувся головний лікар військового госпіталю з Кропивницького з тим, щоб допомогли придбати певне реабілітаційне обладнання для наших захисників, які проходять там лікування. У складі команди не лише вчителі фізичної культури, а й викладачі-предметники і навіть директори шкіл. Наш заклад є школою олімпійської освіти. Ми тісно співпрацюємо з Олімпійським комітетом України в Кіровоградській області. І тому спортивні заходи для нас – це не новина, це нормальне наше життя. Тому гімназія «Сузір'я-19» дуже добре відгукнулася на пропозицію провести і брати участь у такому спортивному благодійному заході, який відбувається сьогодні. Тим більше, що цей захід на підтримку наших Збройних сил, і ми переконані, що це певний крок до нашої спільної перемоги. Змагалися вчителі у 5 дисциплінах. Зокрема, демонстрували свою влучність у стрільбі. Одна із локацій – це кульова стрільба. Команда собою представляє 3 представника від команди. Найкращі стрілки визначають переможця закладу. Крім стрільби, в закладі відбуваються інші локації – теніс, дартс, волейбол, шашки. Ну, сподіваюся, що перемога буде за нами всіми, ми саме йдемо до перемоги. І, власне, це бажання кожного українця в серці тримати перемогу. І крокуємо до неї. Під час благодійного заходу освітяни зібрали 28 тисяч 100 гривень. Їх перерахують обласному військовому госпіталю на придбання реабілітаційного обладнання. Кожен заклад мав своїх переможців в окремих видах спорту. Тож усі команди отримали грамоти від міського управління освіти. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, СБН.